великого ціп'як, печінковий сосун, аскарида ліська, який є найпоширенішими на нашій території. Розказуємо вам життєві цикли і мови профілактики, що робити для того, аби не заразитися такими паразитами. Створюємо струм, проводимо струм, через один продукт, там лимон, помідорок і так далі. Хочеться спалити струм? Наші мало їли щось. Зранку не виїдалися. І відпустити. Тут показується така геометрична фігура, як синусоїда. Тобто, тут залежить все від довжини, на якій розташовані шарики. Тобто, чим коротший, тим швидше він двигається. Чим довший, тим помаліше. Розкривати секрет. Секрет дуже простий. І все це дуже легко робиться. Для початку ми беремо таблетки сухого спирту, на який кладемо глюконат кальцію. Теж таблетки, які можна купити в будь-якій аптеці. Все це ми накриваємо зверху піском, для того, щоб візуально закрити головний секрет, що це таке росте. Зверху поливаємо пропіловим спиртом і все це підпалюємо. Під температурою, коли таблетки нагріваються, глюконат кальцію починає ось так виростати, ніби як деревце, шумувати, шумувати, і такі виходять у нас змійки.